Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Геологічна складова регіону, де розпочинає свій розвиток культура народів Європи, вирізняється ланцюгом архіпелагів, островів, які було сформовано єдиним гірським шлейфом, що ще задовго до появи на цій території людини поглинула велика вода. Культура, що в подальшому розвинулась на архіпелагах, є суспільним відокремленням ланцюга незначних осередків території, що об'єднує майбутню культуру Європи у величне державне утворення. Наступна розповідь є проявом висвітлення накопиченого науковцями багатьох країн матеріалу з археології, геології, вулканології, дендрохронології, палеокології та загалом історії Егейського світу, який відображає існування прадавніх країн на нашій планеті. Завдяки чому виникає можливість зрозуміти розвиток суспільних осередків та вивчити більш детально культуру об'єднаних утворень життєдіяльності, сформованої на той час цивілізації. За даними радіовуглецевого аналізу однієї з багатьох знайдених шматків деревини звичайної оливи, на території острова Санторіні вченими було визначено значне виверження вулкану, позначене як виверження плінієвого типу. Це виверження, що характеризується перш за все утворенням великого стовбуру газів та попелу, яке піднімається до стратосфери, а подекуди навіть вище, утворюючи на значній території викиди розпеченої пемзи та отруйних газів. Між 1627 та 1600 роком до нової ери викиди розпеченого попелу вкрили острів Санторіні. Біля 40% острову опустилось нижче рівня води та зникло під водою, потопивши та частково поховавши під 60-метровим проміжком попелу усю культуру акро. Тірі. Шкідливі викиди досягли дельти Нілу та Малої Азії. Існує велика ймовірність, що завдяки цьому виверженню того року у два рази збільшилась зимна пора на всій планеті, спричиняючи природний голодомор видів. Виверження на острові Санторіні спричинило потужну серію землетрусів впродовж приблизно 2 місяців, які утворювали серію цунамі навколо епіцентру вулкану. Окрім того, виявлено значні пожежі від розпеченого попелу на острові Крит, які з-проміж землетрусів та цунамі потужно вразили культуру Міної, ледь не знищивши її. Реальність була такою, що не тільки культури Акротірі та Міної перебували на рубежі свого існування. Такі потужні удари небезпечних на той час сил природи змусили мікени, кіклади та інші культури, що якнайбільше постраждали від природнього лиха, об'єднуватись, утворюючи фізично виражену та відому нині егейську культуру, яка і стане прямим попередником елінської культури. У подальшому ми зможемо зрозуміти, в яку саме мить виникло вдосконалення цих культурно-історичних осередків та що призвело до розвитку у елінську культуру. Це дослідження духовної складової народів егейської культури, відношення до навколишнього природнього вираження, уявлення щодо смерті та існування у просторі та часі, естетичні та архітектурні цінності. Такому твердженню завдячує велика кількість археологічних знахідок, які навіть в наш час не припиняють створювати нові питання виразності егейської культури. В першу чергу, це
архітектура певного типологічного зразка, що пов'язує побудову головних споруд з архітектурою культур Ебла, Бібл, Алалах, Угаріт, Марі, Арабха. Це вказує на культурний зв'язок між різними регіонами Передньої Азії та Продавньої Ойкумени, що формує певний сталий розвиток технології будівництва. Головним типовим елементом кожного міста був палац, який гуртував навколо себе структурну побудову соціального життя. Попри типові архітектурні контури, у мистецтві виникають прояви унікального підкресленого обрису людини. Пропорція окремою ланкою жанрового сюжету є прояви певних моментів різноманітних обрядів, зображення жорстоких розваг та взаємовідносин з природою. Ці прояви мистецтва дають більш різноманітну пластичність образів та сюжетів, зрештою утворюють більше можливостей до розвитку зображального мистецтва, ніж це було в інших державах. Це формує винятковий образ егейської культури, демократичні засади та більш рівноправне ставлення до жінки, ніж це було в інших розвинених державах. Такі елементи побудови соціальних та культурних відносин виокремлюють егейську культуру з-проміж інших. Ми мусимо стверджувати, що історія європейського континенту починається з культури палеоліту. Наш час це відомо навіть першокласнику. Однак коли та де саме починається культура європейської цивілізації, насправді знає не кожний дорослий. Загальноприйнятою першою європейською культурою вважається культура грецького об'єднання полісів або навіть Римської імперії. Так було доти, доки не розпочались більш заглиблені археологічні дослідження Мікен, Міної, Тірінфе, Ілосу, Кіклін. Саме тоді археологи помітили неймовірну кількість зв'язків цих окремо незалежних культур, що поступово поєднувались у наразі відому егейську культуру, яка була остаточно сформована приблизно у 1500 році до нової ери. Фактично, цю культуру ще не можна вважати європейською, однак пропоную спершу розглянути головні ознаки формотворення егейської культури ближче і вже з того робити власні висновки. Все почалось тоді, коли ще не так давно, у першому десятилітті минулого століття, на території Греції, у Європі, на очах у всесвітньої археології було знайдено палаци, про які доти не йшлося в жодних історичних текстах. Про них не писав Гомер та інші. Однак, посривайте, невже з погляду сучасної історії це не виглядає самоочевидним? Адже таке величне, унікальне утворення, як культура античної Греції, не могла виникнути з першого разу. Виявлення настільки досконалих форм культури повинно було десь зароджуватись та поступово зростати, шукаючи шляхи розвитку через накопичення знань. І наразі нам зрозуміло, що цьому сприяло знищення та поглинання інших народів, культур та держав, які об'єднувались заради виживання у жорстокому світі. Втім, це сприяло розвитку суспільства та культури. Рух окремих культур зрештою призводив до єднання у одну велику культуру. Цей рух був поступовим. Багато в чому він завдячує випадку та геологічним умовам, що змусили до такого розвитку. Попри те, егейська культура в жодному разі не втрачала свого спадку інших культур. Не тільки через традиції народів, що її сповнювали, а також через тісний взаємозв'язок громади. На засадах цього гуртування було визначено та сформовано перший образ міста на схилі, що повинно було мати переваги на території, забезпечувало природні захисні геологічні утворення, які використовувала людина. Таке розташування міст вказує на те, що вони зазнавали постійних утисків з боку різноманітних незлікованих дикунів, що приходили зсередини європейського континенту. Виходячи з цього, особливого статусу набували ті, хто вміло захищав поселення від нападів.
Ці люди накопичували знання з управління та організації побудови міст, а їх родини поступово формували владні прошарки у структурі соціальної ієрархії, що призвело вже у 1500 році до нової ери створення провладних прошарків суспільства. І накопичуючи владу та статки, вони жадали забрати їх із собою у могилу. Після смерті, у бою, ті, кому вдалося накопичити певні статки, використовували їх задля створення особливих пошастей. В таких умовах виникають циклопічні поховання. Прикладами таких поховань є колоподібна конструкція на території Микенського палацу. Це різновид прадавніх поховань, відомий ще у 1650 році до нової ери. Особливими стають позначення поховань стелами з зображеннями головнокомандувачів та подій, при яких їх було вбито. Стела виконана з каменю острова Порос. 1500 рік до нової ери. Завитки, що знаходяться зверху, швидше за все, зображають виявлення хвиль, що вказує на реальне місце знаходження зображення бій поблизу моря. Попереду колісниць, на яких розташовані головнокомандувачі та натреновані вояки зі зброєю, що вражає на відстані. В той час, як інші вояки рухаються пішки, утворюючи певну побудову стратегії захисту або нападу. Очевидно, що з самого початку свого утворення гейці активно застосовували переваги місцевості для оборони та ведення стратегічного бою. Варто зазначити, що у похованнях були знайдені чисельні речі з Сирії та Єгипту, що каже про ведення торгівлі з цими зміненими державами. Розташування на березі Адріатичного моря, звинні технології, що накопичились з об'єднання багатьох морських культур та досвід, фактично утворили монополію морських шляхів у Адріатичному морі. Це призвело до стрімкого збагачення. Відбулось те, чого не можна було уявити без лиха, що об'єднало чисельні роз'єднані культури. Егейська культура швидко стала проміжною ланкою та посередником між торговцями центру Європи та Азії. Дуже стрімко відбувалась зміна сприйняття нової реальності, з'явилися нові особисті цінності. За цих часів розквіту швидко зникають ознаки минулих традицій, розчиняється минуле історія. І більш сприятливо абсорбуються нові традиції, перейняті з більш розвинених держав. Стрімко змінюється мистецтво, оздоблення інтер'єрів та архітектура, вірування та поклоніння богам, озброєння та навіть одяг, письменність і мова набувають одного загального зразка. Реконструкція металічних лад, знайдених у одному з поховань захисного одягу, який вкривав тіло вояків під час запеклого бою, залякуючи свого супротивника одним тільки виглядом. На протязі 1400 та 1300 років до нової ери у таких містах, як Микени, Тірінф, Пілос, Етени, Фіви, Орхомени і Олки, була проведена значна забудова з урахуванням типового міського палацу за прикладом таких розвинених міст, як Микени. Місто Микени остаточна забудова відбулася приблизно у 1350 році до нової ери. Місто було знайдено видатним археологом Генрі Шліманом, який народився у 1822 році та помер 1890-го, Нойбубов, Германія. З огляду на відомі археологічні дані можна виконати наступну реконструкцію палацу, де у комплексі споруд присутні головна будівля, мегарон, старі резиденції та нові резиденції, будинок для кераміки, невеличкий цвинтар, сховище зерна, головна брама, будинок охорони, сховище води, невеличке внутрішнє укріплення для забезпечення безпечного відступу, будинок митця, архітектора або дизайнера. Мегарон розподіляється на три головні частини – передпокій, вітальню та головну залу, де розташовано центральне вогнище, з чотирьох сторін якого сформовано конструктивні елементи –
що підтримують дах або інший поверх. У конструкції палацу проглядається приміщення вітальні в антах, що є дуже важливим архітектурним елементом майбутніх храмів. Підлогу у палаці оздоблювали розчином та утворювали декоративний розпис, який плавно переходив на стіни, вкриваючи їх повністю. Фресковий живопис стін зображав переважно статичні образи ритуалів та урочистих подій, що колись відбувалися в цьому інтер'єрі. Митець розподіляв стіну на три частини. У верхній частині зображали орнаментований проміжок. Середня частина – найбільша для головного сюжету та нижня частина – також для орнаменту. Цікаво зазначити, що орнамент у нижній частині інколи створювали з нашаруванням один на другий декілька разів, що було проявом виконання інтер'єрів культури Єгипту саме тих часів. Зазначимо, що ймовірно розписи стін та підлоги багаторазово та ретельно витиралися, а потім знову створювалися. Малюнки змінювались відповідно до урочистих подій, які їм передували. Не менш важливим та обов'язковим був розвиток родинних усипальниць, споруд, де буде знаходитись тіло мертвого володаря та його родичі. На відміну від звичних вже циклопічних поховань, новим різновидом поховань було утворення толосів. Це поховання приміщення Атрія в Мікенах. Приблизний час утворення осипальниці біля 1250 року до нової ери. На той час то була найбільша кубольна конструкція в світі. Її діаметр складав 14,5 метрів, а висота 13,5 метрів. Попри те, що споруда була схована під землею, все ж таки у нас є змога розглянути побудову куполу. Його було створено за допомогою ґрунту, який насипали поступово шар за шаром на задню частину кам'яних плит, які вкладали колон, поступово зменшуючи радіус у напрямку центру куполу. Цікавим є створення трикутнику над входом у толос. Його створювали для розвантаження ваги з входу у усипальницю. За допомогою цього трикутника вага рівномірно розподілялась у бічні сторони конструкції, дозволяючи створити характерно величний вхід. Слід зазначити, що під час побудови конструкції велику увагу приділяли розміщенню кам'яних плит задля створення якнайбільш рівномірної поверхні всередині усипальниці задля ошатного оздоблення стін. Звісно, в такому разі обов'язковим було створення вхідної групи порталу. Були виявлені чисельні шматки зеленого каміння з притаманним орнаментом. За реконструкцією наразі можна зрозуміти, яким саме чином було оздоблено вхід у усипальницю. Обидва боки розташовувалися на півколони з зеленого вапняку, поверхня яких мала характерні орнаменти. Над архітравом влаштовували фриз, які розподіляли розети. Конструктивний трикутник навколо всієї площі оздоблював притаманний егейській культурі орнаментальний мотив з червоного мармуру. Особливо цікавим була виявлена інкрустація орнаментальних мотивів особливим різновидом мармуру, копальні якого знаходяться тільки в одному місці. Россо Антіко частково видобували на півострові Мані, починаючи з 1700 року до нової ери. Егейська культура була доволі розвиненою, її територію формували чисельні міста та поселення, що накопичувались навколо палаців. З огляду на те, кожний з цих центрів мав владу невеличкої країни. І саме з тих часів починається історія суперечок між цими містами за більшу владу в країні та збільшенням території своїх маленьких держав. Під час цього суперництва вплив егейської культури зростав. І в якусь мить почала шукати шляхи розвитку та виходу за межі окреслених на самому початку її зародження території. Характерними ознаками егейського мистецтва можна вважати відображення природи, жах та гнів,
Невелика кількість праць зображає жорстокі поводження людей з тваринами або тварин з людьми, чи тварин хижаків з тваринами здобичу, доповнюючи свою жанрову складову багатьма образами сфінксів та інших міфологічних створінь іноземних культур. Зрозуміло, що найбільш постійними творами, що було зображено на чисельних фресках, є полювання. І смерть тут присутня у своєму справжньому образі жорстокості, що не залишає місця для жалю. Олені, бики, горні, барашки частіше за все були здобичою левів та грифонів, що демонстративно вказувало на жорстокість у світі, яка є звичайною справою сьогодення. Майці єгейської культури бачили у природі або здобич, або небезпеку, і саме такими емоціями було сповнені їх твори. Шаленство звіра та одержимість людини, що поєднуються у чудовому динамізмі образу малюнку сцени полювання на левів, що збережено на лезі бронзового інкрустованого вістря, знайденого археологами. У цьому витворі мистецтва лев міг сприйматися як священна тварина, погонець, образ жінки, природи, що надає сили, природи людині, що використовує цього вістря. У егейській культурі лева наділено містичною силою захисника, який має залякувати ворогів. Цей образ також зустрічається на головній брамі палацу у Мікенах. Злобні погляди двох левів, що піднялися на задні лави та оперлися на колону, яка підтримує усе місто та, напевно, є проявом зародження нової конструкції, світогляду державоутворення, вони наче готуються полювати наступну жертву. Це емоційне виявлення образів хижих тварин. Підсвідомо впливає на людей, які його щоденно оточують. Саме тому лев неодноразово з'являється у виробах мистецтва. Дерев'яна скринька з золотим декоруванням приблизно 1400 року до нової ери. Тут зображено образ лева як могутнього володаря, що скажено полює на різноманітних звірів. Таке мистецтво формує думку певного плину життя, в якому створіння природи знищують одне одного без усілякого жалю. Як ми можемо впевнитись, чималу частину виробів мистецтва формує гліптика, різьба по золоту та слонові кісті. Таке життя людей, переповнені воєнними традиціями, втім вони не цуралися пасати худоби, полюбляли полювання. Вони не були схожі на хліборобів та рибалок, якими була велика частина народів, що їх переповнювала на самому початку формування егейської культури. Скриня з міста Епіскопія приблизно 1300 століття до нової ери. Слід виокремити їх суперечливий світогляд. У новому часі природа вже не була вирішальною у їх сакральних образах. Саме після страшних випробувань, що перетерпіли ті народи, їх віра та відношення до навколишнього середовища було зрадженими їхніми сподіваннями. Фреска з зображенням полювання на кабана з використанням навчених собак в проміжку між 1400 та 1300 століттям до нової ери. Міцні стіни їхніх міст вже мали захищати їх насамперед не від іноземних загарбників, а від природних проявів. Поступово така тенденція формує виявлення стандартних образів природи, рослин та тварин. Це живопис, який перетворюється на орнамент. Ця спрага до своєрідної дематеріалізації живого доповнюється явним поступовим домінуванням статики та тектоніки з скороченням динаміки та перевагою аналізу над синтезом в мистецтві. Виразним прикладом такого перетворення мистецтва є золоті прикраси медальйони, якими вкривали одяг, метелики, восьминоги, риби, рослини, водорості, тваринки, квіти, смужки, завитки хаотично вкривали одяг та волосся. Окрім золотих прикрас, цей орнамент відображається у кераміці, на прикладі ефірейські кубки, дворучні сосуди, виготовлені в місті Корако та Мекенах приблизно 1500 року до нової ери. Певної уваги також заслуговує кераміка, розписана від'ємними від загального сприйнятих технік. У цих образах відчувається несподіваний вияв експресії, що вказує на намагання
розвинути статичну техніку розпису, виникає таке враження, що ці керамічні вироби виготовлялись на замовлення. Відповідно до того, більш цілісні вироби з обумовленим розписом знайдено у Кіпрі та Осирії. Тут присутні доволі складні, багатофігурні композиції з людьми на колісницях, восьминогів, рослин, риво. Реконструкція сюжету, відтвореному на кераміці, що була знайдена у Кіпрі біля 1250-го десятиліття до нової ери. Ймовірно, тут присутня певна сюжетна логіка, яку досить важко зрозуміти, адже з першого погляду здається, що метою є хаотичне заповнення простору різноманітними дрібницями. Однак при більш детальному розгляді цих безперечно особливих витворів мистецтва стає зрозуміло, що така насиченість постати тим не менш підпорядкована певному сюжету, загальній ідеї, з якою створювали виріб. Навіть там, де виявлено намагання уникнути графічної симетрії, орнаментальні мотиви зображають однаковий загальний образ. Войовнича ваза виготовлена у місті Мікени, приблизно у проміжку між 1300 та 1100 століттям до нової ери. На кратері зображено угрупування воїнів, що збираються воювати, та їхніх дружин, які їх проводжають зі сльозами на очах, які вони витирають хустинками у руках. Егейська культура є гарним прикладом історичного взаємозв'язку. Все, що колись існувало, або існує, чи існуватиме, має зміст, напрямок та розвиток. Кожен етап історії поступово наближає реалізацію наступного, що було започатковане ще до початку відтворення попереднього. Саме ця нерівномірна, дискретна, нескінченна взаємодія обумовлює розвиток та еволюцію людства, де тільки ті проміжки етапів історії, що проіснували найдовше, вважатимуться загально успішними серед інших. Врешті-решт, егейська культура дісталася утворення міських формувань на зразок майбутніх полісів. У великих містах та новополицях утворилася соціальна структура, притаманна елінській культурі. Це було виявлення певної сублімації, переходу до нової якості через попередню існуючого ділянку суспільства, що мало багато різноманітних назв у ті часи – кома, демос. Новоутворена громада впроваджена принципи контролю та розумного обмеження, соціуму та його політичної організації, пошуку балансування всіх його елементів. Саме егейська культура визначила всі майбутні ознаки полісу, невелика територія, що окреслена певними змінами у ландшафті. Це може бути річка, долина, гори, плато, острів або півострів, що обумовлював контроль населення у громаді. Нетиповою була відсутність визначеного пантеону богів та людей, що зловживали своєю сакральною функцією до боїв. Релігія у єгейській культурі не суперечила владі, а займала свою визначену ланку в суспільстві, зазначену та окреслену владою. Врешті-решт побутувала відсутність в середині громади жорстокої та соціально викриманої ієрархії. Раби, ілоти, метеки, пірієки, а також багато інших прошарків залежної від інших суспільств людей мали певну цінність, як певною мірою життєво необхідне джерело громади. Ці люди існували в громаді на зв'язок певного механізму, що змушував громаду рухатись та існувати, однак не завдаючи значних проблем владі у разі їх зникнення. Виходячи з цього, ми розуміємо, що історія полісу – це насамперед історія соціальних взаємовідносин всередині громади. Ці взаємовідносини забезпечували не тільки розвиток їхнього міста та влади певної рабани на території, а також побіжно розвиток мистецтва, архітектури та дизайну всередині цих громадських утворень. Таким чином, головним здобутком егейської культури є унікальне утворення закритої первісно демократичної форми взаємовідносини, що влаштовувало всі ланки громади. Втім, основним недоліком того суспільства була постійна потреба у нових територіях, які були живильним рушієм такого існування.